Всім привіт! Кожний 3D-друкар займався вирівнюванням свого столу на принтері, та іноді це здається дуже складною роботою, особливо для початківців. Сьогодні я хочу відповісти на такі питання. Перше. Як друкувати, коли в тебе не ідеально рівний стіл та можливо ли це? Друге питання. Як часто потрібно знімати карту висот зі свого столу? І третє питання, що треба зробити, щоб друкувати якісно та займатися рівнянням столу не часто. Так, для якісного друку треба намагатись рівняти свій стіл як можна краще. Проте, на що краще замінити стокові пружини, я знімав окремо відео, можна його подивитись на моєму каналі. Коротко скажу, що для цього краще підійдуть силіконові спейсери. Хтось рівняє свій стіл по папірцю, хтось рівняє за допомогою білтачу. Це як хто звик, та як кому зручно. Скажу так, коли ви вже накрутили свої колеса, звісно, якщо вони є на вашому принтері, та вважаєте, що ви вже добре стіл відрегулювали, то вам потрібно зняти з нього карту висот. Якщо в вашому принтері немає регулювальних колес для столу, як, наприклад, Vendor 3 V3 SE, то там теж є вихід з силіконовими спейсерами, і на то є купа відео на ютубі, повторюватись на цьому не буду. Після зняття зі столу карти висот настає саме цікавіше. Відповідаючи на перше питання, можливо ли друкувати на не дуже рівному столі? Так, це можливо, якщо перед друком використовувати збережену карту висот столу чи робити її кожного разу. Якщо у вас стіл дуже кривий, можливо, у вас не вийде друкувати на весь розмір столу, щоб аж по всім краям були вироби для друку, але відсотків 70 столу ви задіяти для якісного друку зможете. Ну і пам'ятайте, як та що робити, вибір кожного. Хтось забиває на це регулювання та купує собі скло замість цих накладок, а комусь подобаються накладки там пеї, ну, як мені. Тепер поговоримо про друге питання. Як часто треба знімати карту висот зі свого столу? Хтось постійно перед кожним друком робить карту висот. Хтось, у кого кліпер, налаштував собі макрос, де перед кожним друком вимірюється карта висот не всього столу, а тільки площі друку, або зробив собі макрос, де вимірювання стола кожний десятий друк. Як на мене, звісно, можна і так друкувати, але я не люблю часто вимірювати карту висот столу, це зайвий час, та датчик BL-Touch теж розрахований десь на 2000-3000 вимірювань, якщо я не помиляюсь. А тепер найважливіше третє питання, що треба зробити, щоб друкувати перший шар якісно, а займатися рівнянням столу та зняттям карти висот не часто. Власники принтерів з дрикостолами, мабуть, помітили, що стокові колеса дуже погано фіксують встановлене положення. Я маю на увазі, що принтери, в яких стіл постійно рухається по осі Y, після кількох партій друку потребує знову рівняння або зняття карти висот. Як вийти з цієї петлі часу? Що робити? Ну, по-перше, треба знайти та роздрукувати блокатори колес регулювання столу. Я на свій принтер перепробував декілька, деякі були не дуже зручні, але врешті-решт знайшов ті, які мені повністю подобаються, задовольняють та дуже добре тримають ці кляті колеса, які раніше саме крутились, як хотіли. Посилання на колеса для принтера Ender 3 S1 залишу в описі. Якщо у вас другий принтер, я гадаю, що теж, що знайдете в інтернеті. По-друге, якщо у вас прошивка на принтері Marlin, чи люба друга, яка приймає звичайний G-код, то перед стартом друку в слайсері треба прописати таку команду.
Якщо у вас кліпер, то треба в конфігі вашого принтера прописати таку команду. Також можна там налаштувати макроси на старт друку, але як кому подобається, простіше, якщо не розбираєтесь, просто в конфігі прописати цю команду та все. Ця команда буде перед кожним друком брати вашу збережену карту висот з пам'яті принтера. Звісно, як я раніше розповідав в цьому відео, її треба заздалегідь зробити та зберегти, мається на увазі карту висот. Та використовувати її буде при друці першого шару, враховуючи ваш неідеально рівний стіл. Ось завдяки блокаторам колес та силіконовим спейсерам ваш рівень столу буде незмінний довгий час. А завдяки тим командам принтер буде брати карту висот вашого столу, якби ви її тільки що зробили. От і все. Як завжди, прошу вас підписатись на мій канал, вліпити мені лайк та в коментарях поділитись своїм досвідом, як ви налаштовуєте свій стіл та чи часто знімаєте карту висот з нього. Ну, а з мене наступний гайд по налаштуванню принтера, і далі буде цікавіше. Всім пока!